Виготовляли та продавали небезпечний алкоголь. У Вінниці викрили підпільний цех. Нелегальний бізнес діяв у гаражі 45-річного мешканця Вінницького району. Допомагали виготовляти та продавати сурогат ще двоє спільників. Правоохоронці провели обшуки у помешканнях чоловіків, а також їхніх гаражах. Саме там поліцейські знайшли та вилучили близько трьох тонн спирту, майже дві тонни готової продукції, ємності різних розмірів для його виготовлення, фасування, зберігання та перед везення, мобільні телефони, банківські картки та автомобілі підозрюваних. Дії зловмисників кваліфіковані за двома статтями. За такі правопорушення передбачено покарання у вигляді до семи років позбавлення волі.